Доброе утро. Если оно добро. Я жду, но сейчас должны выключить свет. 8 часов. Но они не прям 8 выключают, но то есть 8 и начало 9. Як же ж нас уже задрали оце усе? У нас спочатку виставили у Фейсбуці, що планове буде відключення. По яких часах, на якій вулиці будуть відключати. У нас якраз наша вулиця і там, де я працюю, совпадають графіки. Але, напевно, це один день не тільки було. Потім гатили рашики, гатили по наших всіх енергетичних інфраструктурах і все. Один день ми взагалі були без цивілізації, як кажуть, це капець. Юля наша: мама, як це? Ні зв'язку, ні світла, нічого не було. Сутки. Аж у 12 годин включили світ. І це в 12, Юля, давай бігом павербанк. Давай, мамка, давай бігом заряджати все, що можна. Позаряджали. І тепер у нас, якби, вроді би, наче, зараз повинні виключити. У 8, 2 години немає. В общем, 2 на 2 робиться. 2 години є, 2 години немає. Ну ми, як таракани, як я казала, ми все переживемо. Дуже важко на роботі. Генератор у нас ще не підключений. Треба підключити. На заправках газу немає. Бензин, солярка ще є. Ну вчора, вроді би, був ажіотаж. Куча людей, але ж коли ж немає світла, то і заправка не працює. Генераторів там немає. Очередіще, дохеріще. А в мене якраз на роботі я не можу вийти, бо тому що є світ, куча людей, світ тушиться, а в мене заправка так само і графік, як і в нас. Заправитися не можу. Це дуже важко. Ой, зробила собі чайок і жду. Жду приходу виключення світла. Євуська спить, Юля вже на уроках онлайн. Отак і живемо. Всім привіт! А в нас, як завжди, виключили світло. Ти колбаску їсиш? Каже Люда, кумася, спасіба тобі за колбаску. Приїхала я додому, у нас 8 годин закінчилось світло, да? Виключили? Які 8? 6. 18.00. 8, ну, кажу. 18.00 виключили світло. Ми тепер при свічах. Кожу дерева. Ну то менше треба було битися. За воно воно. Побилися. Кожу здерла дитині, да? Єва, ти що така драчуха? Наплакалася. Приїжджаю додому, а тут вже воплі від оплясова. Що таке? Єва плаче, бо Юля сказала, заборонила любити маму. Ні, не треба не знімати. Тебе там і не видно. Єлі-єлі воно вона. Ні-ні-ні. Тільки телефон видно. В общем, весело вам. Опять насіння забулась купити. Слава Богу. Так хотіла насіннічка купити, щоб ми полузали сьогодні, так? Ну, нам цілий день не виключали світло. Да, це прогрес. Це прогрес. Я на роботі думала, що капець. Ну, сьогодні я роз'їздилася по всіх селах. Мама, де поділю? Наконець-то розвезла всі по селах. Мама, я хочу вудички, а я поділю. Ну, щас, звісно, подивися. А ще кінця дивила. Мама, вудички, блін. А ще я тато чувала маму. Шинки, я ще мене макаю, мама, водички, мама. Ще мене макаю. Шинки, і мама. Very good, каже very good. Водички попила? Так. Вкусна була, добре? Ти рада, що мамуся вдома? Так? Включився світ. Ми вже покупалися. Гукає Єва, мультики дивиться.
Да, ще забулась розказати. 26 числа у нас була річниця з чоловіком нашого, 17 років. Ой, нашого весілля. Юля мені зробила подарунок. Пандору браслет і шарміка одного. Сердечко, на якому Енджел написано, а з другої сторони мама. Да, похвасталася. Спасибо, мої кисюньки, за привітання. А ми хочемо їсти. Що тобі треба дати? Щось мама купила. А що там ти хочеш? Холодильник відкрила. Кабаноси чи що ти хочеш? Кабаносів, зараз тобі дам. Подала їй кабаносів. То, кстати, мама не купила. Це заїхала до Куми. На минутку на кофе. І вона передала наші кицюньки. Хрьосниці. Кабаносів і колбаски. Да? Хотіла, звісно, сладості. Я сказала, нєт. Жопа злипнеться. Так що спасіба Кумі за гостинець. А ми вечором все покупались, прийняли душ. Хочемо чайку попити і лягати вже спати. 9:30 на дворі, завтра опять на роботу. При мультиках будемо засинати. Всім гарного дня, мирного неба. Ой, і завтра проснуться. 6 душою. І з добрим настроєм. Все, пока всім. Пока.